Прожити півстоліття у коханні та злагоді подружньою парою дорогого вартує. Адже шлях таких родин точно не був стелений пелюстками троянд. Втім, вони змогли пройти всі випробування, всі труднощі, які їм підготувала доля. Зберегти взаємну відданість та кохання, виростити гідних дітей. 10 грудня у Білій церкві вшанували пари, які відсвяткували прекрасний і світлий ювілей 50-річчя подружнього життя та більше. Заступник Катерина Возненко та начальник управління з питань молоді та спорту Олексій Копишинський привітали ювілярів, висловивши щирі слова пошани та побажавши їм міцного здоров'я та ще довгих років життя у парі. Від імені міського голови привітати вас визначною подією, побажати вам дійсно продовжувати йти пліч-опліч, так як ви йшли всі 50 років спільного подружнього життя. На згадку ювілярям від міської влади було вручено подяки та пам'ятні подарунки. Вітаємо подружжя Турченків Івана Івановича та Ларисі Кузьмівни, які у цьому році відзначили 54 роки сімейного життя. 50-річний ювілей подружнього життя відзначили ковтуни Іван Петрович та Лідія Іванівна, Коваленки Микола Григорович та Віра Федорівна, Данові Геннадій Олександрович та Любов Михайлівна. Наші ювіляри – доказ того, що довгий та щасливий шлюб можливий. Живіть ще довго і залишайтеся для всіх нас яскравих прикладом.